Суд оштрафував матір за відсутність сина на онлайн-заняттях. Жінці необхідно сплатити 1700 гривень. Як ви вважаєте, чи є справедливим таке рішення за прогул уроків? Треба подумати. Ну, я вважаю, що діти повинні займатися. Напевно, що це правильно, що штраф. А що він робив під час уроків? Чим він займався? Раз онлайн-уроки, значить, він повинен сидіти на уроці. Якщо мати працює, а син не включився, наприклад, на сьогодні, то вчора, сьогодні ми теж не на онлайн, немає світа, дитина може прихворіти. Я вважаю, що це несправедливо і так не повинно бути. Ну, я думаю, так. Суд правий, матір має відповідати за дитину, за відвідування занять, тим паче в школі. Я думаю, справедливо. Вважаю, що немає, тому що не в кожній сім'ї, можливо, немає коштів для телефона чи планшета купити. Це дуже неправильне рішення. Я не знаю, ну, може вона хвора, не дай Бог. І таке може бути, що вона не, ну, про сина не подумала. Ну, може, якась хвороба. Чесно кажучи, не знаю, я не мама і в мене таких випадків не було, але думаю, що ні. Ну, це несправедливо. Чому? Ну, може бути всяка ситуація, і спочатку потрібно розібратися, в чому причина була, чого його не було. Суд оштрафував матір за відсутність сина на онлайн-уроках. Жінка має сплатити 1700 гривень. Як ви вважаєте, чи справедливим є таке покарання за прогул уроків? Ну, взагалі, я думаю, це не зовсім справедливо, по того, що люди так само можуть не змогти приєднатися через якісь свої на це причини, тобто так само сімейні обставини, чи навіть суто в нашій ситуації немає світла чи інтернету. Тому якби кожен учень, який навіть не відвідував офлайн навчання, його штрафували, то це було б несправедливо, я так думаю.